Росія мобілізує військові сили поблизу кордонів з Україною. Три ракетні комплекси встановлені за 5 кілометрів від кордону біля селища Петрівка в Ростовській області і ретельно охороняються. На півдні в районі Новоазовська з'явились групи російських козаків. Вони замінюють на блокпостах місцевих бойовиків. На підконтрольній терористам території не припиняються бойові дії. Лише протягом останньої доби бойовики обстрілювали позиції сил АТО майже півсотні разів. З оперативними даними Костянтин Павлов. Терористи з радів обстріляли місто Попасна на Луганщині. За даними обласної адміністрації, є убиті та поранені. В райцентрі горить станція швидкої допомоги. На в'їзді у місто зруйновано міст. Найчастіше бойовики відкривали вогонь в Дебальцевому селищі Хмар'їнка на Донеччині та поблизу міста Щастя на Луганщині. Тричі бойовики намагалися штурмувати позиції Збройних сил України біля селища Малоорлівка, атакували Тоненьке та опорний пункт у Нікішиному. Зранку бойовики знову завдали удару по Донецькому аеропорту. Близько сотні терористів двічі намагалися його штурмувати. Терористи розповсюдили інформацію, що взяли аеропорт під свій контроль. У РНБО відповідають, немає такої сили, яка б відбила Донецьке литовище в українських вояків. Проте немає такої сили, яка б українських військових поставила на коліна і змусила їх звідти відійти. У нас дуже багато є і своєї техніки, вони не знаходяться в оточенні, у них є підкріплення і вони дуже успішно ведуть оборону аеропорту. У Шахтарську терористи почали затоплювати шахту «Глибока», купальню, де працює майже 3 тисячі гірників. Ще місяць тому її керівник розповідав, чому важливо зберегти шахту у робочому стані. Для шахти я скажу, уголь – це наша життя. Нам діватися сьогодні нікуди, тому що, крім того, як добувати уголь, ми сьогодні практично нічого не можемо робити. Продрозкладка по ДНРівськи. Так зване Міністерство агропрому самопроголошеної республіки наказує селянам доправити весь зібраний врожай на підконтрольні їм елеватори. Про оплату не йдеться. У місті Лутугине бойовики ЛНР змушують місцевих жителів продавати свої квартири. За нерухомість пропонують від 100 до 1000 доларів. Людям дають зрозуміти, що житло в них усе одно відберуть, з компенсацією чи ні. А в Луганську тим часом бойовики влаштували розпродаж вкрадених автівок. На продаж виставлено близько 100 автомобілів, які бойовики відібрали і у населення або викрали з автосалонів міста. Бойовики також випустили з полону власника автосалону «Тойота», якого тримали кілька тижнів, поки чоловік не дав згоду переписати власність і активи на терористів. У РНБО нагадують, ці угоди, здійснені під примусом, є нелегітимними і рекомендують громадянам, що постраждали від злочинів терористів, звертатися в прокуратуру чи міліцію. Звісно, на території, яка контролюється Україною. Костянтин Павлов, Світлана Фочун, Донбас, Спецкор 2+2.